Глава Донецкой обладминистрации Павел Жибриевский назвал возможные новые даты выборов в Мариуполе. Напомню, сегодня они фактически сорвались из-за отсутствия бюллетеней на избирательных участках. Жибриевский заявил, голосование нужно перенести, но окончательное решение примут Центральная избирательная комиссия и Верховная Рада. Перше, це 15 листопада, тобто коли другий тур, це і економія державних коштів. Це одна норма, але це має прийняти рішення Верховна Рада. І якщо діяти по букві закону, то від сьогоднішнього дня максимум 10 днів на визначення Центральної виборчої комісії, що вибори не відбулися. І від тої дати, коли вони таке рішення приймуть, через 60 днів мають відбутися вибори. Тобто вибори можуть відбутися або 15 листопада, або десь на початку січня.